Уявіть собі таку картину. Ви розробник у гігантській компанії Supercell. Ви створюєте унікального, милого персонажа. Він живе у вашій грі роками. Його знають і люблять мільйони гравців по всьому світу. Він стає просто невіддільною частиною мета-гри, з'являється на світових кіберспортивних турнірах, отримує десятки платних скінів, пінів та офіційного мерчу з футболками, чашками і кепками. А потім одного дня вам на стіл лягає офіційне рішення французького суду, де написано щось на кшталт такого. Вибачте, але ваш персонаж занадто схожий на очищувач повітря, який виходив дуже багато років тому. Тому використовувати його в такому вигляді більше не можна. Я коли вперше про це почув, серйозно, я думав, що це якийсь фейк, я думав, що це чергове видання і вкидання з Reddit або абсурдний жарт для залучення кліків. Але, як оказалось, ні, це буквально одна з найдивніших, найбезглудіших і водночас, мабуть, найважливіших судових справ, які я взагалі бачив за всю історію мобільного геймінгу. А тепер просто уявіть людину, яка десь на 20-му ранзі програла вирішальну катку через персонажа, якого європейське правосуддя офіційно визнало клоном побутового приладу для фільтрації пилу. А головне, це навіть не жарт. Це реальність, з якою Supercell зіткнулися прямо зараз, у 2026 році. І сьогодні ми розберемося, як один маленький робот поставив на вуха цілий юридичний відділ мільярдної корпорації. Ставте лайк, підписка і давайте розбиратися, що там фіни наробили. Щоб зрозуміти весь масштаб цього сюрреалізму, нам потрібно повернутися до витоків. Хто взагалі вирішив, що мілаха справу – це вкрадена інтелектуальна власність? Позов подала компанія, пов'язана з відомим французьким дизайнером Матьє Леанером. Свого часу, ще наприкінці 2000-х років, він разом із вченим Давидом Едвардсом розробив унікальний революційний для свого часу пристрій – домашній очищувач повітря під назвою Андреа. Давайте подивимося, як виглядає цей пристрій, і просто порівняємо його з нашим бравлером. Очищувач Андреа – це кругла прозора скляна або пластикова капсула, всередині якої росте жива кімнатна рослина. Ця рослина за допомогою спеціального вентилятора в базі пристрою пропускає крізь свої коріння та листя брудне повітря і очищує його. Тобто нічого такого, як то кажуть, незвичного, да? Простий, як то кажуть, очищувач повітря. Абсолютно. А тепер згадуємо Спраута, який з'явився у Brawl Stars у квітні 2020 року. Що він собою являє? Механічна база на колесах-гусеницях, на якій стоїть абсолютно кругла прозора скляна капсула, всередині якої росте жива рослина. Єдина вагома візуальна відмінність – це рожевий стікер із намальованим обличчям, наклеєний на скло. Французькі дизайнери подивилися на це, почекали, поки гра розростеться до космічних масштабів, щоб побільше бабла вибити, і сказали: чекайте, та це ж буквально наш очищувач повітря, це наша моделька, тільки з цифровим обличчям і в стилі мілітарі. Так і народився цей позов. Коли справа дійшла до французького суду, Supercell, очевидно, намагалися захищатися. Мовляв, це просто збіг, концепція рослини в банці не є унікальною, це класичний образ наукової фантастики, і це робили ще до нас дуже багато компаній. Але французьке законодавство у сфері захисту авторських прав та промислового дизайну є одним із найжорстокіших у світі. Суд проаналізував геометрію, концепцію поєднання прозорої сферичної колби, що містить органічний елемент, а саме рослину з великим листям, та технологічного масивного низу. Вердикт виявився невтішним для фінських розробників. Суд визнав, що дизайн Спраута мав критичний рівень візуальної схожості з патентованим дизайном очищувача Андреа. Говорячи простою людською мовою, Supercell визнали винними у незаконному копіюванні промислового зразка модельки. На компанію наклали серйозні штрафні санкції, а головне, суд виніс припис, який обмежує використання поточного візуального образу персонажа на території певних європейських юрисдикцій, якщо компанія не змінить його або не домовиться про ліцензування. Ви думали, що інтернет завжди був таким швидким і зручним? Як би не так. Уявіть, ви студент у 2011-му, у вас лише старий ноутбук, купа боргів і мрія вирватися з гуртожитку в реальний успіх. Саме з цього починається SEO or Die. Це не просто гра, це ваш особистий тренажер успіху в інтернет-індустрії. Ви пройдете шлях від перших копійок на сумнівних текстах до масштабних проєктів, де кожна помилка – це мінус бюджет, а кожна перемога – це крок до крутого життя. Цікаво, чи змогли б ви взагалі вижити в інтернеті, де все тільки починалося? Давайте перевіримо. Демка вже є в Стімі. Додавайте гру у вішліст в Стімі прямо зараз, щоб не пропустити реліз. Посилання залишу в описі на гру, тому переходіть. І станьте
станьте легендою інтернету, поки це не зробив хтось інший. І ви можете подумати, така різниця, боже, ну змінять йому форму колби на квадратну і справу закрито. А якби було все так просто. Проблема в тому, що Спраут – це не новий боєць, якого щойно намалювали і ще не встигли випустити. Він у грі вже 6 років. За цей час навколо Спраута виросла ціла інфраструктура контенту. У нього є понад десяток унікальних скінів: тропічний Спраут, місячний Спраут, Спраут-мутант, Акваспраут та інші. Кожен із цих скінів використовує ту саму базову модель круглого акваріума на гусеницях. Якщо ви змінюєте анатомію базової моделі, вам доведеться повністю з нуля переробляти, перемальовувати та перекодовувати кожен існуючий скін, перемальовувати кожну, анімацію. Додайте сюди сотні унікальних анімацій, іконки гравців, значки піни, графіки спреї, офіційні тривимірні ролики на YouTube, заставки для світових фіналів та тони друкованого мерчу. Від м'яких іграшок до брелків, які дуже часто продаються по всьому світу. Це колосальний логістичний та дуже фінансовий кошмар для дизайнерського відділу Supercell. Перші тривожні дзвіночки спільнота помітила наприкінці минулого року та на початку цього, 2026-го. Уважні фанати на Reddit та X звернули увагу, що з деяких офіційних медіакитів та старих промо-постів Supercell почали зникати артові зображення зі Спраутом. Деякі старі твіти, де він був зображений крупним планом у своєму класичному вигляді, були або приховані, або замінені на загальні зображення інших роботів. Спільнота відразу почала панікувати. У Discord-каналах та на форумах вибухнули теорії, що його видаляють із гри, що вони програли всі гроші в суді, на нас чекає повний бан персонажа і його видалення. Люди, які купували скіни за реальні гроші або блінги, почали вимагати пояснень від розробників, але офіційні представники Supercell тримають паузу або коментують це дуже розмито, посилаючись на планові технічні та дизайнерські оновлення, що лише підливає оливи у вогонь чуток про залаштункову юридичну паніку. Спраута видалять з гри? Давайте я відповім на це питання максимально чітко і прямо, і коротко. Ні, Спраута ніхто не видалить із Brawl Stars. Це технічно та економічно неможливо зробити. По-перше, Supercell ніколи в історії не видаляли повністю прокачаних персонажів, у яких гравці вкладали тисячі годин, монети, очки сили та реальні гроші через Бравл-перепустку. Це викликало б такий репутаційний вибух і такі судові позови вже від самих гравців за втрачений платний контент, що компанія просто не піде на такий крок. По-друге, навіщо знищувати персонажа, якщо можна зробити те, що ігрові компанії роблять завжди у таких випадках – ремодель, тобто редизайн. Так, це дорого, звісно, це вимагає багато часу, там буквально, я не знаю, місяці, мабуть, але це стандартна практика. Спраут залишиться у вашому профілі, його механіка кидання зернових бомб і вирощування стін ультимейту не зміниться ні на йоту. Зміниться лише його зовнішній вигляд, щоб юридично відійти від форми французького очищувача повітря і щоб не можна було засудити їх за вкрадену модельку. Які ж варіанти є у розробників? На Reddit та в концепт-артах відомих бравл-дизайнерів зараз активно обговорюються кілька цілком логічних теорій щодо майбутнього ремоделінгу. Перша теорія – квадратний акваріум, тобто тераріум. Замість ідеально круглої скляної сфери Спраут може отримати кубічний або шестигранний скляний корпус. Це миттєво руйнує будь-які претензії щодо копіювання дизайну Андреа, адже пристрій Леанера відомий саме своїми плавними круглими формами. Теорія 2. Цифровий голографічний екран. Що якщо рослина всередині стане цифровою, або сама сфера перетвориться на енергетичний купол, який проєктується зсередини робота? Теорія 3. Зміна акцентів корпусу. Розробники можуть просто залишити колбу, але повністю змінити її пропорції, зробити металевий каркас навколо скла або помістити туди зовсім інший вид рослини. Наприклад, замість широкого зеленого листка додати квітку або кактус, що повністю змінить силует і вже прикопатись до авторських прав не буде можливим. Наймовірніше, Supercell оберуть шлях найменшого опору, змінять просто геометрію верхньої скляної частини та форму паперового стікера, щоб закрити юридичні претензії раз і назавжди і не повертатись до цієї ситуації більше ніколи. Для тих, хто вважає, що це унікальний прецедент, я нагадаю, що Supercell вже не вперше змінюють елементи гри через питання авторського права чи ліцензій.
Згадайте недавню історію з концептами деяких скінів або навіть ситуацій з іменами персонажів. Бували випадки, коли розробникам довелося змінювати назви або окремі елементи одягу бійців, щоб уникнути прямих асоціацій із відомими брендами. Можна згадати історію навколо персонажа Глоуберта недавно, пару місяців тому, коли вони змінили на назву Глові, коли подібність ігрових асетів або імен викликала хвилі обговорень і точкові коригування з боку юридичного відділу. Компанія завжди намагається діяти тихо, випускаючи оновлення дизайну під виглядом планового покращення візуального стилю для відповідності сучасним стандартам гри. Взагалі, Supercell – це загартований у боях воїн, коли справа стосується судових засідань. Маленький французький позов щодо очищувача повітря – це квіточки порівняно з тим, через що компанія проходила раніше. Найгучніший скандал в історії компанії – це багаторічна судова війна з японським ігровим гігантом Gree. Японці звинуватили Supercell у порушенні десятків їхніх патентів, які стосувалися базових механік мобільних ігор, систем керування персонажами, методів створення мережевих матчів, роботи внутрішньоігрових магазинів і навіть того, як відображаються карти в Clash of Clans та Clash Royale. Тоді за рішенням суду в Техасі Supercell навіть зобов'язали виплатити астрономічний штраф у розмірі понад $92 мільйони. Хоча згодом юридичні команди уклали все-таки мирової угоди, і цей випадок дійсно показав, що навіть такі гіганти не є недоторканими. Тож ця епопея зі Спраутом важлива не тому, що нам доведеться звикати до нової модельки улюбленого персонажа. Вона показує, наскільки крихким є сучасний цифровий світ і як тісно ігрова індустрія пов'язана з реальним матеріальним дизайном. Коли концепт-художник створює персонажа, надихаючись предметами навколо себе, він може навіть не підозрювати, що копіює чийсь дорогий патент. І це створює дійсно прецедент. Якщо сьогодні дизайнер очищувача повітря може змусити Supercell перемалювати Спраута, то завтра автомобільний бренд може подати в суд на розробників GTA за форму фар у віртуальній машині, а бренд одягу заборонити скін у Fortnite. Звісно, Brawl Stars не закриють, Sprout не зникне з вашої колекції, а Supercell не збанкрутують через один французький суд. Гра продовжує розвиватися, оновлюватися та збирати мільйони гравців. Але особисто я досі не можу повністю осягнути та повірити в той факт, що один із найвідоміших, найстаріших і найпопулярніших роботів-бійців у мобільній індустрії програв свою головну життєву битву звичайному побутовому очищувачу повітря, який вийшов багато років тому, коли ми ще навіть не родилися. Але схоже, саме в такому дивному, саркастичному та абсурдному таймлайні ми з вами зараз і живемо. З вами був я, Ренді. Напишіть у коментарях, який дизайн Спраута ви б хотіли бачити після ремоделю, а нам залишилось чекати не так довго. Вподобайку вліпіть і, звісно, підпишіться на мій канал. Бережіть себе, очищуйте повітря у кімнаті та до зустрічі у нових катках. Ну і обов'язково напишіть в коментарях, що взагалі думаєте про цю ситуацію. Па-па!